Доброго дня! У нас сьогодні Renault Sumble 1.4 бензин. Ось маємо проблемку. Держателі коромисел отак гуляють. Ось з цього получаємо, коромисло з'їжджає з клапана і працює тільки на пів клапана. Зараз вам продемонструю. Виробники щось трохи просчитали. Ось уже хтось варив. Пластинку наварував. Ну і нам треба буде щось придумати. Ось вона має таку форму. Ось така проблемка. Renault Sumble 1.4 бензин. Будемо рішати. Ось що ми зробили. Ось така, можливо, на вигляд вона не дуже. Але воно ставите сюди і підпирає пружинку. І все, болтом прижали. І все, буде працювати. Ну що, зробили ми таку собі приспособу, лайфхак, як говорять зараз. Ось поставляли отакі пластинки. Не знаю, чому завод так не зробив. Все, тепер ми підперли це коромисло, буде триматися все, нікуди не діне. Ось завод, до речі, зробив так. Ось тут. Тільки чомусь так, чому тут не зробили так само. Я не знаю, і тут завод зробив. Ну а ми отаке зробили. Все, я думаю, буде бігати, нічого не буде другого.